Вусатий гурман на харківському м'ясокомбінаті. Кіт з'їв ковбаси і балків на 6 тисяч гривень. Чотирилапий вдерся до складу готової продукції, кілька днів поспіль об'їдався делікатесами. Вусаня упіймали і відвезли до міського притулку для тварин. Там на кота чекає 45 днів карантину. Тим часом на підприємстві заходилися рахувати збитки. Кажуть, здивувалися, коли побачили, що кіт обирав найдорожчі харчі. Это котенок, котик, можем сказать так, уже поступил к нам, и я услышала от женщины, что он нашкодничал на мясокомбинате на 6 тысяч, съев там колбаски всякой, балычка, то есть опровергло меня в шок, как такое небольшое создание могло съесть такое большое количество, услышав на то, что он не съел, он просто понадкусывал.